Привіт! В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус, і сьогодні наша програма переважно про нас самих. Про наше особисте зіткнення з правоохоронною і судовою системами. Маю для вас історію. У 15-му році родич високого міліцейського чину разом з друзями скоїв пограбування нашої знімальної групи. Під час зйомок маєтку цього чиновника під'їхав автомобіль, з нього виліз, власне, родич ще з 2 лобуряками, вдерлись до нашої машини, витягли оператора, побили його, відібрали камеру, відібрали другу камеру і все, зникли в невідомому напрямку. І тоді ця справа наробила розголосу. Чиновник, по-перше, звільнився, по-друге, потрапив до усіляких списків ворогів преси. В Україні в законі після цього навіть підсилили відповідальність за напад на журналістів, а нашу справу взяв на особистий контроль головний прокурор області. Щоправда, при цьому імена нападників ми встановлювали власноруч, а слідство, попри наявність і цих імен, і свідчень, і навіть відео було, якось не дуже квапилось. Знадобилось 2 роки. Потім ще рік справа розглядалась в суді, і ось нарешті, минулого тижня її закрили. Трішечки маніпуляцій з документами, трішечки відвертої брехні слідчого, трішечки неуважності прокурорів і все. У злочині відсутній склад злочину. Далі продовжу теж я. Перешкоджання роботі журналістів. Напади. Не чіпайте оператора! Побиття. Що ви робите? Грабежі. Умови їй дали техніку. Є охрана народного депутата, я віддав туди. Вбивства. За 2017 рік нами зафіксовано 90 інцидентів застосування сили до журналістів. Немає прецедентів ефективних розслідувань і належних покарань і по оперативних в 2017 році нападах, і по нападах в часи Євромайдану. Непокаране зло, воно провокує нові злочини, нові напади. Напад на знімальну групу програми «Наші гроші». У 2015 році ми знімали маєток родини тодішнього заступника міністра МВС Сергія Чеботаря. Заради цього комплексу вирубали 2 гектари лісу. Прокуратура так і не змогла повернути цю землю державі. Коли ми підійшли до воріт цього маєтку, звідти вийшов чоловік. Він почав погрожувати оператору, вимагав, щоб ми забирались, тобто перешкоджав нашій професійній журналістській діяльності, а потім взагалі погнався за оператором. Вже пізніше ми з'ясували, що цей чоловік, який гнався за оператором і кричав «неси ножа», це був зять заступника міністра МВС Сергія Чеботаря Олег Поліщук. Є відео інциденту, по якому дуже чітко видно те, що дійсно журналістам перешкоджають здійснювати законні професійні обов'язки. І там абсолютно чітко є 171 стаття Кримінального кодексу України. Після першого нападу Поліщука ми поїхали. Але згодом повернулися, щоб завершити зйомку і дозняти вирубаний ліс і маєток. В цей час ми помітили, як за нами спостерігають. Повз нас декілька разів приїжджав білий Volkswagen-транспортер. Із вікна автівки за нами спостерігали невідомі. Нам перегородив дорогу автобус, який ми бачили раніше, тільки в цей раз він був без номерів. З нього дуже швидко вибігло 3 людини, ми навіть не встигли від'їхати. 2 з них одразу відчинили двері мої та зі сторони водія і почали в мене забирати камеру. 3 чоловіка вдерлися в автомобіль. Серед нападників був Олег Поліщук. Я показувала їм посвідчення, але він не звертав уваги. Він погрожував, а потім взагалі схопив оператора за шию і почав його душити. Це було з лайками,
з погрозами, змінюй роботу, або тобі звернуть шию. Якщо він мене там ще один раз побачить там поруч з його маєтком, то він мене там відірве ноги, закопає. В цей момент ці двоє молодиків повідривали частини від камери, потім в кінці кінців вони забрали в мене камеру. Потім ще людина, яка була справа від мене, вона відірвала відеореєстратор. Після цього всі втрьох вони сіли в машину, поїхали, ми викликали поліцію і почали чекати поліцію. Будь-хто, хто хоче завадити журналісту виконувати його роботу, в нього немає жодного запобіжника в розумінні, що він не боїться, що його покарають. 2 роки тривало офіційне розслідування. Допити, експертизи, слідчі експерименти, стоси запитів, 7 томів справи, відверті розмови і купа обіцянок. Справу вивчав прокурор області особисто. 2 особи вам фактично перешкоджали вашу діяльність, так? А ви офіційно на той час мали посвідчення, всі інші документи, термін придатності їх був, закінчився срок дії. Ясно. Вони забрали у вас, виходить, відеокамеру та відеореєстратор з автомобіля. Спочатку справу про пограбування родичем керівника поліції розслідувала поліція. За 2 тижні розслідування не зрушило ані на крок. Минуло 2 тижні. Міліція досі нікого не знайшла. Тож, як я й обіцяв, сьогодні ми самі розповімо, хто на нас нападав. Справу передали прокуратурі. Через 2 місяці результати відсутні. Справу передають іншій прокуратурі і через 9 місяців повертають до поліції. І поліція закриває справу, не бачить складу злочину. Після розголосу прокуратура справу поновлює і знову забирає собі. Але через півроку вкотре повертає поліції. Там справу знову закривають. І через 1,5 роки після нападу адвокат Поліщука заявив, що справу про побиття і грабіж знімальної групи закрито. Прокуратура здивувалась і заперечила. Не було Давайте я трошки, так, сідайте. мій підзахисний Поліщук Олег Іванович отримав повідомлення про те, що це провадження закрито. Наразі воно надійшло з прокуратури області, воно відкрито. Прокурори щиро переконують, ніяк слідчий поліції справу закрити не міг. Його підпис на постанові про закриття – це підробка. Навіть розпочинають розслідувати підробку документа. А наша справа тим часом потрапляє до суду. Там однозначно є склад злочину, однозначно особа має відповідати за те, що вчинила. У нас ці справи йдуть і будь-яких, я вважаю, інших підстав для того, щоб був інший, ніж саме засуджуючий вирок суду, немає. Поліщук має відповідати за свій злочин, говорить прокурор. Та ми цілком згодні. Однак відповідати в суді частіше доводилось нам. Спочатку ми доводили, що ми журналісти. Потім ми доводили, що не порушували конституційних прав Поліщука. Я вам задаю конкретне питання. Яку безпосередньо професійну діяльність ви здійснювали на той момент? Що ви робили? Закону України про інформацію, статті 25, ми збирали інформацію. Закон мені, як журналісту, дозволяє збирати інформацію. Аудіо, відео, зйомку проводити. Я збирала інформацію. В чому безпосередньо проявилося перешкоджання Поліщуком у вашій законній журналістській Він діяльності? погрожував моєму оператору і гнався за ним. Він забороняв мені проводити зйомку в публічному місці. Це перешкоджання журналістській діяльності. А зйомка Поліщука – це не порушення його конституційних прав. Адвокат зятя замміністра переконує суд, що оприлюднити відео нападу на оператора – це порушити права нападника. І перед тим, як публікувати його біганину і крики «неси ножа», потрібно було спитати дозволу в самого Поліщука. Журналісти мають право знімати в публічному місці, з вулиці, стоячи, будь-які маєтки. А потім нам ще потрібно було доводити, що нам завдано шкоди. Я дуже сильно приймала за мого оператора, якого намагалась знищити.
справу взяли і начебто розслідували і довели до суду, для нас це було яскравим показником того, що дійсно відбулися якісь реформи. І те, що цю справу зараз ось так ганебно просто злили, для мене особисто це просто шок і велике розчарування. Момент розчарування – останнє судове засідання. На нього прийшов той слідчий поліції, від імені якого 2 роки тому винесли ніби підробну постанову про закриття справи. Його звуть Сергій Захарченко. Тоді він письмово запевняв, що його підпис підробили. І через цю ж підробку навіть розпочали кримінальну справу. Звісно, його будуть допитувати в рамках кримінального провадження за фактом підробки документів. Але це було 2 роки тому. А зараз Захарченко прийшов на суд і просто сказав: так, я закрив цю справу ще у 2015 році. А на всі уточнюючі запитання відповідав: закрив і більше нічого не пам'ятаю. Є службове розслідування. Вам відомо було про це розслідування? Бо в ньому зазначено, що ви сказали, що ви не підписували цю постанову. Відомо на той момент про службове розслідування. Так ви говорили, що ви не підписували цю постанову чи ні? На той момент, чесно вам скажу, не пам'ятаю, більше 2 років пройшло. І цієї заяви вистачило, щоб суд вирішив: все, справу закрито. Прокуратура, не погоджуючись з прийнятим рішенням, вже внесла апеляцію. Це гучна заява, але фактично прокуратура погодилась з прийнятим рішенням ще 2 роки тому, коли повністю забула про кримінальну справу щодо підробки документів. І все подальше – розслідування, суди, навіть апеляція – виявились просто імітацією. Звісно, ми підемо далі. І буде апеляція, можливо, наступна інстанція – це реальність. Цей шлях проходять тисячі українців, і їм набагато складніше. Тому що їхні справи не набувають розголосу, їх не бере на особистий контроль головний обласний прокурор, і, відповідно, поле для зловживань там набагато ширше. Я не жаліюсь, я просто зауважив системну тенденцію. У 2015 році справа була резонансна, і її не надто швидко розслідували, але принаймні відкритого спротиву не було. І, до речі, пан Чеботар звільнився. У 16-му перші спроби закрити справу, але вони наштовхуються знову ж таки на розголос і їх відкочують назад. Чеботар тим часом починає давати якісь перші обережні інтерв'ю. 18-й рік. Чхати на розголос, справу закрито, а Чеботар навпаки відкрито сидить на колегії МВС. Тобто я до чого? Термін придатності реформи натхнення десь приблизно 4 роки. Квартири для військових – це невичерпне джерело. З одного боку корупційних оборудок, з іншого пафосних тез про піклування про військових. Ми розповідали вже історію про те, як керівник Національної гвардії обміняв квартири своїх підлеглих в центрі Києва на квартири десь на околиці. І цю справу вже почало розслідувати НАБУ. Сьогодні інша історія. Корпорація «Укрбуд», вона, до речі, фігурувала і в тому минулому сюжеті, отримала величезний шмат військової землі в рамках програми «Побудуй квартири для військових». А тепер Максим Опанасенко підрахував, скільки ж військових там все ж таки отримують квартири. В дитинстві ми всі гралися у мінялки. Міняти можна було роботів на танчики, а картки на конструктор. Взагалі будь-що на будь-що. Та існувало єдине правило – обмін має бути рівноцінним. Діти виростають, стають керівниками силових відомств і чомусь забувають про це правило, віддаючи вірене їм військове майно за безцінь і прикриваючись при цьому війною на Донбасі. Київ, вулиця Магнітогорська. Тут на 14 гектарах базується Державна спецслужба транспорту. Це військова структура. В АТО вона відновлює мости та охороняє залізницю. У Києві ж військові вирішили будувати житловий комплекс. Територія позаду і є військовою частиною Держспецтрансслужби. Нині по ній без перестанку їздить важка будівельна техніка. Під майбутній ЖК ще навіть не вирили фундамент, а його побудову вже засекречено. Держслужба підписала договір з інвестором і присягнула мовчати.
І це дивує, адже спочатку це будівництво виглядає як дуже благородна справа. Житловий комплекс на своїй території замовила одна з військових частин Держспецтрансслужби. Назвали його «Будівництво житла для військовослужбовців і членів їхніх сімей». Військові отримають тут 150 квартир. Будує компанія «Фонд Девелопмент Груп». Новина про 150 квартир – це крута новина. В принципі, будь-яка новина про квартири для військових хороша. І про 150, і про 100, і про 50, навіть про одну. Але, зважаючи на кількість землі, яка була виділена, цих квартир мало бути набагато більше. На землі військових виросте 10 будинків по 25 поверхів. Цілий квартал із паркінгами, зоною барбекю та спортзалами. Загалом на 8 гектарах землі розмістять 4,5 тисячі квартир. З них військові отримають менше 4%. Втім, у керівника спецтрансслужби генерала Миколи Малькова своя логіка. Він би, може, і взагалі землю просто так віддав, аби тільки не підмітати. А что для військовой частины смерть? Когда у меня сейчас там на довольстве стоит 100 человек, а территория, 14 гектар, кто ее убирать будет? Арифметика у генерала теж своя. Він переконує, що 150 квартир з майже 4,5 тисяч – це 6%. Ми нарахували вдвічі менше. Найімовірніше питання в майбутніх площах цих самих квартир. Але це деталі. Адже навіть заявлений генералом процент на гучну назву «Будівництва житла для військовослужбовців» не дуже тягне. Хоча саме під цю назву забудовник отримує землю, можливість будувати і дозвільну документацію. Та можливість реалізувати 96% квартир. А от вигода самих військових сумнівніша. Та командир військової частини цілком задоволений підписаним договором. Якщо військовослужбовці взагалі не получать цих квартир, то буде краще. Ми за рахунок цих квартир практично повністю закриваємо питання по черзі для військовослужбовців військової частини адміністрації Державної спеціальної служби транспорту. По Києву, в принципі, закриваємо повністю. На решту питань Зайчук обмежувався єдиною тезою – все в межах чинного законодавства. Тільки в моїй військовій частині, я не говорю про решта, 120 чоловік в АТО несе службу. І їх треба забезпечувати житлом для того, щоб вони відчували, як наш гарант говорить, тил. Ага, президент що говорить, руки повідрубаю. Хоча, давайте на чистоту, хто його з цього приводу слухає. Давайте я ще раз заакцентую. Проблема не в тому, що військові проміняли землю на квартири. Проблема в тому, що землі там на квартал. І квартир вони мали отримати не один під'їзд, а, не знаю, 2 будинки. Тому що військових потрібно забезпечувати житлом. Так гарант говорить. Наголошує на дуже невеликій кількості квартир для військових і експерт з містобудування Георгій Могильний. Если брать вот для таких объемов, как там Магнитогорская, стоимость ряда метро и так далее, это минимум было бы 9, 10, 12, может быть даже и 15% квартир в зависимости от нормативов. Окрім того, експерт наголошує, забудова земель оборони – складний і довгий процес. Однак ані погодження Кабміну, ані профільного міністерства транспортники не отримували. Та й жодних свідчень конкурсу, на якому б обирали інвестора, ми не знайшли. Землю по-хорошему украли. И строительство идет, разумеется, не для военнослужащих. Парадокс. Ще 10 років тому служба транспорту вже намагалась привести забудовника на свою територію. Навіть підписали договір, але тоді його швидко скасував суд. Через нецільове використання землі та відсутність погоджень. Але в нинішнього забудовника за тих самих умов все вдалося. Засновником компанії «Фонд Девелопмент Груп» за давньою українською традицією є фірма з Белізу. А от директор – українець, точніше українка, Вікторія Гречана. За її номером телефону в інтернеті можна знайти декілька оголошень про, цитую, продаж будь-яких корпусних меблів з екологічно чистого району Полтавської області. Однак у паралельному житті Гречана оформлена у декількох будівельних фірмах. Одна з них за цією ж схемою спробувала забудувати землі, знову ж таки, Міноборони, але в іншому місці. Теж без погоджень, теж з мізерним відсотком квартир для військових.
Те будівництво поки що зупинили в судах. Під час судових засідань по чарівному місту прокурори наполягали на невигідності самого договору. За ним забудовник мав передати 5% готового житла, але згодом навіть погодився збільшити частку до 8%. Тепер подібну оборудку проводять на землі спецтранспортників. На ринку сьогодні менше 10% нема. Ви повинні розуміти, що все, що ниже 10% – це откат, це корупція. Юрист Олександр Дядюк вже багато років займається темою незаконних забудов. Будівництво на Магнітогорській помітив ще восени. В даній угоді інвестиційний договір укладений під 3,3%. Під 3,3%. Це означає, що 6,7% від вартості зекономлених квартир, а це мільйони доларів, це те, що попаде у кишені генералів. Генерал Микола Мальков очолює транспортну службу майже 15 років. Ми не знаємо, що і як потрапляє до його кишень. І не можемо, напевне, стверджувати, що йому дістається щось від нерівноцінної здачі землі під житло. Але те, що у самого генерала жодних проблем з нерухомістю, це точно. У минулому році Мальков продає за понад 2 мільйони землю у котеджному містечку під Києвом. Вкладає частину з цих грошей у квартиру в гарному районі поблизу Оболонської набережної. І це вже третя квартира родини генерала. Якщо вірити телефонним довідникам, то друга квартира родини Малькових знаходиться ось тут. Це Оболонь, вулиця Маршала Тимошенка, 29. Та в декларації фігурує ще одна, найбільша, на понад 100 квадратних метрів. І показово, що з'явилася вона незадовго до того, як у 2007-му забудовники вирішили вперше зайти на Магнітогорську. Але найцікавіше у декларації генерала Малькова скромно описане як недобудований садовий будиночок у 60 квадратних метрів. В реальності це будинок на приблизно 400 квадратних метрів. І ще один будинок. Все це за кілька десятків метрів від берега Десни. Ані в декларації, ані в реєстрі нерухомості котедж генерала не знайти. Військова таємниця. Участок у меня с 88-го года оформлен, что еще? Так, і Был построен в 89-м. ви записали, що там недобудований 60 квадратних метрів господарська споруда. Правда? Так. Але насправді там не одна споруда, там їх дві господарські і чималий котедж, якого немає ні в реєстрі нерухомості, ні в вашій Так вот про эту споруду идет размова как раз. Це оцей котедж? А тут, да. А тут оформлено все. Ну і взагалі, якщо йдеться про квартири самого генерала, то їх мало не буває. У вас хоть у самого-то есть квартира? Так. А то бы я вас забрал себе. Високі військові чини дуже люблять вручати своїм підлеглим ключі від нового житла. Вони усміхаються, фотографуються і виголошують полум'яні промови про турботу держави. От тільки вони чомусь не розповідають, якою ціною це житло зведене. А на сьогодні все. Це була програма «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус. І нагадаю, усі випуски програми ви в будь-який момент можете переглянути в нас на Ютубі. Ми завжди раді поспілкувати з вами у соцмережах. І якщо маєте цікаву тему, напишіть нам на електронну пошту. А в телеефірі вже за тиждень. До зустрічі.